І тут, значить, Олександр Ткаченко хоче підтримати найбільше незалежні онлайн-медіа. Ух, питання відкрите стосовно того, що ж це за онлайн-медіа, але тут Олександр Ткаченко, окрім того, розповів у нещодавній прес-конференції стосовно того, як тепер буде функціонувати нова рада, яку утворюють при Міністерстві культури та інформаційної політики, бо ця рада з дерусифікації, декомунізації і ще де чогось там, вона надзвичайно потрібна. І от вийшов Олександр Ткаченко і сьогодні протягом 10 хвилин дуже детально розповідав, навіщо ця рада існує. І давайте ж послухаємо, чому Міністерство культури не робить того, що від нього вимагає народ. Тому що тупо нема дечого. Повноваження у нас досить обмежені. І коли я бачу в інтернеті, а чого вони знесли, наприклад, пам'ятник Суворова, а до нас ніхто не звертався. Просто ніхто не звертався, тому ми нічого не можемо з цим зробити. От якщо до нас звернуться, то ми почнемо робити. Ну, насправді тут сарказм трошечки зайвий, тому що зараз Олександр Ткаченко своїм ротом розшифрує, що він має на увазі. Бо процедури такі, що у самого Міністерства культури на такі події, на такі кроки немає ніяких повноважень. І треба, щоб ці повноваження дали їм інші люди. А у Міністерства культури та інформаційної політики, ну, тупо їх немає, тому тепер у нас буде рада з дерусифікації. Коли з'явилася ця новина, у нас почалися запитання, ми що, збираємося зносити пам'ятки чи перейменовувати вулиці? І потрібно роз'яснення. Згідно закону, Міністерство не може перейменовувати вулиці, наприклад. Не може самостійно рекомендувати зносити пам'ятки чи рекомендувати театрам відмовлятися від умовного Чайковського. Це все належить у випадку вулиць безпосередньо до повноважень місцевих рад, місцевих органів влади. З приводу пам'яток є певна процедура, наприклад, пам'ятки національного значення можуть бути перейменовані чи не знесені, а просто перенесені в інше місце рішенням уряду за поданням КІП з ініціативи місцевих органів влади. Просто не працюють місцеві органи влади. Але тепер уже все нормально. Тепер уже все нормально. Як тільки запрацюють місцеві органи влади, то Міністерство культури та інформаційної політики зразу почне все робити. Бо у нас зараз страшна дерусифікація почнеться. І, в принципі, Ткаченко це навіть підтримує. І навіть готовий назвати це страшним словом дерусифікація. Хоча, звичайно, не все так однозначно. І я нагадую, я вам показувала нещодавно, знову ж таки, нагадувала історію про те, що непонятно, зачем переіменовувати вулицю Суворова в улицу Емельяновича Павленка, тому що, ну, а що нам зробив Суворов, але зараз Ткаченко доріс до того, що готовий привселюдно висловлювати навіть таке страшне слово, як дерусифікація. Самостійне рішення, давайте знесемо пам'ятник, а ще краще розіб'ємо. Безперечно, це природнє бажання багатьох людей на місцях позбавлятися того, що нам нав'язувалося впродовж років. Безперечно, цей процес буде продовжуватися. Я особисто в багатьох випадках за нього, але так само і у мене своя особиста точка зору є з приводу деяких ініціатив. Але ще раз, ми, якщо хочемо бути нормальною європейською державою, навіть в умовах війни, маємо показувати своє коректне ставлення до цього процесу. Ми не боїмося його називати дерусифікацією, тому що, власне, саме так його і називають люди. Ми не боїмося це називати дерусифікацією, тому що саме так і називають люди. І Лінуті, я побачила ваш комент, приймається. Просто дивіться ефіри, і з ефірів буде ясно, що я обговорювала, що я не обговорювала. І насправді дуже легко пошуком знайти всі ефіри, які я робила, або теми, або за словом, або слово Ткаченка, слово Шуфрич, слово Масійчук, слово Зеленський, слово Кашовий, слово Гордон. Заходите на каналі, шукаєте за цим словом відоси і побачите все, що я робила. Тому що контенту, якщо я випуски по 2-3 години роблю, як ви думаєте, я в ці 2-3 години пихаю стільки і за
5 років ефірів, які я роблю в відео форматі, стільки всього впихала, не кажучи вже те, що було до того, що немає такої теми, яку я не обговорювала. І от, значить, народ все називає дерусифікацією, і навіть Ткаченко вже готовий це називати дерусифікацією, тому що до того він говорив, і це респект, він виріс, про лагідну українізацію. Слава Богу, нарешті дотовмачили йому, що це треба називати дерусифікацією. Зрештою, нарешті зрозумів міністр цілої культури та інформаційної політики України, як правильно називати речі своїми іменами, але у нього є особиста точка зору, тому що не все так однозначно. І зараз ми послухаємо, а що ж на самом ділі неоднозначно. Наприклад, Булгаков народився в Києві. Ну, якщо багато громад не хотіли б бачити чи то пам'ятник Булгакова, чи вулицю Булгакова, але наразі для багатьох киян це людина, яка народилася в Києві. Були ознаки, що давайте все, що пов'язано з російською культурою, поставимо, так би мовити, заслін цьому. Але тут далі виникають питання, яким чином трактувати, наприклад, діяльність, вірніше, щоб ми не з цим не вилили з дитину, з водою не виплескали. Малевич український же художник, український художник, хоча творив в різних місцях. Якщо ми будемо говорити про Паустовського, він російський письменник, але найкращі твори написав в Києві. Значить, не все так однозначно. Булгаков вже народився в Києві, і не треба виливати дитину взагалі з водою, тому що от Малевич. Слухайте, Булгаков, він російський імперіаліст. І він, знаєте, розповідати про те, що нам дуже сильно потрібні описи Києва у виконанні Булгакова, тому що він народився в Києві. Ні, вони нам не потрібні, тому що описи в Києва у виконанні Булгакова дуже часто подані таким чином, що ми бачимо просто цю імперськість, яка з них випирає. У нас дофігіще описів Києва, які ми можемо взяти з творів українських авторів. Господи, того ж Підмогильного взяти, або того ж Тютюнника, якого ми нещодавно в Читанці розбирали. Там він Київ взагалі перфектно описує, причому описи Києва можна знайти і у інших авторів. Але, звичайно, звісно, в Булгакова. Потім говорити про Малевича. Питання Малевича – це взагалі культурна апропріація. І, знову ж таки, це інший розріз, але ну, міністр культури і інформаційної політики, він краще знає, він і Паустовського, Булгакова, Малевича змішав в одну купу, а потім у нього сталася біполярочка. Я радий, особисто радий, що всі наші театри відмовилися виконувати Чайковського під час війни. До того самого ми закликаємо європейських колег принаймні поставити на паузу. Так само, як і поставити на паузу або відмовитися від співпраці з російськими культурними діячами, тому що російська культура, так само, як і пропаганда, це вістря ракети, яке Кремль несе в Європу. Я не зрозуміла. Російська культура – це вістря ракети, яке Кремль несе в Європу? Чи Булгаков родився в Києві, а Паустовський написав в Києві саме своє лучше произведення? А Малевича взагалі Росія присвоїла, і тут тепер нам треба не вихлюпнути дитину з водою. Коротше, а це він, до речі, говорить тупо в одному реченні. Це я розбила вам на два шматки, але ти так дивишся цю прес-конференцію і такий вау-вау, типу дерусифікація, ну тому що люди це називають дерусифікацією. І ти такий, це наш міністр культури та інформаційної політики. Не все так однозначно, значить Булгакова не можна виплюскувати з водою, але Росія несе свою культуру як вістря ракети. Ми з вами поговоримо про літературу. Ще я сьогодні перепрошую, звичайно. Я вам обіцяла звести до мінімуму існування росіян і російський продукт в ефірах, але я перепрошую, я сьогодні вночі прокинулася теж від якогось гулу, мені здалося, що щось летить. Ну, ви знаєте, параноя зараз у багатьох. І вона виправдана насправді, і ми травмовані. І я читала Толстого, Льва, «Війну і мір». І я тут вичитала, перепрошую, хочу вам зацитувати. «Ми не чиновники дипломатичні, ми солдати і більше нічого. Умирати велят нам, так умирать. А коли наказують, значить виноват. Не нам судить. Угодно государю імператору признати Бонапарта імператором і заключити з ним союз, значить так надо. А то, коли ми би стали обо всьому судити да розсуждати, так етак нічого святого не останеться. Етак ми скажемо, що Бога нет і нічого нет. Наше діло – исполнять свой долг.
рубиться и не думать. Вот і все. І піть. Да, і піть. Ей, принеси бутылку. Насправді росіяни, що намагаються стерти Україну з лиця землі, читали Толстого, написала я. Тому що, ну, знаєте, коли ти читаєш ці діалоги, таке, о, да, велика, велика. Ну, коротше, будемо слідкувати за тим, що там Ткаченка буде робити з радою детоксифікації. Ну, детоксифікації, насправді, дерусифікації. Але, наскільки я знаю, в цьому проєкті дуже активну участь бере Архів національної пам'яті, і вони дуже скоро презентують на Михайлівській площі, здається, суперкльовий проєкт. Рекомендую вам за цим слідкувати, взагалі підписатися на Архів національної пам'яті у Фейсбуку. Дуже, дуже класна сторінка, яка дуже багато на що відкриває очі. І слідкувати не за цим Олександром Ткаченком, а за класними, менш глобальними, не такими масштабними, як цілий міністр культури, ініціативами, які насправді для України роблять набагато більше і роз'яснюють нам стосовно того, що ж відбувається, чому ми до цього дійшли, і що це насправді тяглість процесу. От. Але тут мені хочеться знову ж таки нагадати про те, що також Олександр Ткаченко сильно страждає стосовно пошуку грошей для того, щоб підтримати найбільші незалежні онлайн-медіа України. І от ви знаєте, ви робіть свої ставки стосовно того, що ж то за незалежні онлайн-медіа. Я так розумію, може 95-й квартал теж незалежні онлайн-медіа. Багато хто написав це про 1+1, ну 1+1, вони ж не настільки незалежні. Я не знаю, частка Медведчука у 1+1 все ще є чи немає. Хто? Я просто не слідкувала за цією історією.